Вітаю, друзі, ми з України. Я тримаю в руках, по суті, царя полів. Соняшник, кукуруза цариця, а соняшник цар полів. Друзі, і сьогодні наступає відповідальна пора. Це превентивне внесення фуніцидів проти хвороб на соняшнику. Через те, що багато вже обробили соняшник. От це поле вже оброблено фуніцидами, вже 6 пар листків на ньому. Багато сьогодні нам запитань задають, а які підібрати фуніциди? А як правильно зробити, щоб соняшник через місяць чи через півтори не вражався шкодочинними хворобами? Фомоз, фомопсіс, біла гниль, сіра гниль, вертицильоз. Друзі, ну там ціла енциклопедія. На даний час ми не спостерігаємо ніякого захворювання на соняшник. Ну, можливо, ви можете знайти сьогодні розселення гелефрізової попелиці. Через те, що сьогодні якраз іде заселення, і ви можете знайти, особливо в розетці, на верхівці рослини, іменно попелицю. І для цього необхідно провести спочатку краєві обробки інсектицидами, а якщо при потребі розселилась попелиця, то необхідно обробити все поле. Але ми сьогодні говоримо за фуніцидний захист, тобто захист від хвороб. Друзі, ми не будемо сьогодні називати конкретні фуніциди. Через те, що їх дуже багато на ринку. І сьогодні, коли ти скажеш про один, задають питання, а чого ти рекомендуєш той, а чого ти рекомендуєш не цей, не інший. І я вам скажу, що багато сьогодні класних фуніцидів, але уміння агронома підібрати правильні фуніциди, особливо от сьогодні, а потім вже в фазу розетки, коли вже буде бутанізація. Як кажуть, 5-копійчні монетки, ну це раніше так називали, а сьогодні ми говоримо за фазу бутонізації. Але зірочка. Фаза зірочки, так. Да. Але сьогодні 4, 5, 6 пар листків. І, друзі, ми рекомендуємо вносити хороші системні фуніциди превентивно. Через те, що інфекція сьогодні, вона накопичилась в ґрунті. Її дуже багато. Що склероції буде біла гниль, аскоспори будуть заражати. Що фомозу дуже багато накопичено в ґрунті. Що фомопсису. І через те дуже багато помилково приймають рішення, що ми перший обробіток проведемо якимсь там бензомідазолом, там, ну, фуніцидом з бензомідазольної групи, або ще якимсь недорогим. А потім уже, коли буде фаза зірочки, ми тоді обробимо вже класним там карбоксамідом, SDHI фуніцидом, із тробулюрінами, десь підберемо 3 діючих речовини. То я вам скажу, перший обробіток на соняшнику, він більш важливіший, ніж другий. А дехто і 3 вносить рази на соняшнику. Друзі, насамперед необхідно підібрати вірний робочий розчин. Можна в робочий розчин сьогодні додати і мікродобрива, особливо з змістом бору. Це також можливо внести в місті з фуніцидом. Фуніциди ви повинні підібрати не одного якогось класу хімічного, а мінімум 2 класів. Ми можемо і бензомідазольну групу взяти, ми можемо і тріазольну групу. І обов'язково подумайте, якщо у вас накопичена сівозміна соняшником, про так звану SDHI групу, тобто про карбоксаміди, які сьогодні також є на ринку. Той же самий боскаліт та інше. І тому, друзі, обов'язково ви в перший обробіток включіть фуніцид, який має діючі речовини з різних хімічних класів. Це обов'язково через те, що це буде більш надійний захист, превентивний, для того, щоб далі вже потім, можливо, другу обробітку не потрібно буде зробити. І обов'язково ви бачите, який соняшник, який він шершавий. Особливо от температури піднімаються до вже вранці 25.
І обов'язково, друзі, подумайте про прилипач, про сурфактант. Не путайте прилипачі і сурфактанти. Не путайте сурфактанти з пенітрантами. Дуже багато сьогодні різних рекомендацій, а які прилипачі ви вносите, а які сурфактанти. Вони є в дистриб'юторів, але ми говоримо про те, що їх потрібно використовувати. І це дає більш краще проникнення і розповсюдження краплі на поверхні соняшнику, щоб він захищався при внесенні зверху донизу, знизу до верху, щоб вся рослина була покрита іменно робочим розчином. І тоді ви будете мати гарантований успіх і отримати ваші бажані 5 тонн соняшнику з гектару. Але ми не будемо, як говоримо, обмежувати, можливо, хто захоче отримати і 6 тонн з гектару. Соняшника сьогодні площі скорочені в зв'язку з військовими діями. Дуже багато недосіяно. І ми надіємося, що на нього буде хороша ціна. І ви отримаєте хороший, високий прибуток. Оце ми про це хотіли сьогодні наголосити на соняшнику. Про механізм вибору, підбору фуницидів і як їх внести. Ну і бажано це робити або в ранішні, або в вечірні години. А от карбамід, сульфат магнію потрібно зараз вносити на соняшнику? Хороше запитання, дякую. Дивіться, поверхня соняшнику дуже великий індекс фотосинтетичний. Коли особливо фазу цвітіння, великий листовий апарат, велика фотосинтетична активність і внесення магнію, сіркою, той же самий, як запитали, сульфат магнію, обов'язковий на соняшник. По листу 3-5 кілограм з фуницидом, що перше внесення, що друге внесення, вносити його обов'язково потрібно. Який сульфат магнію? Двохводний, семиводний. В цілому ми рекомендуємо семиводний. Двохводний краще підходить для пшениці, наприклад, чи для ріпаку. І тому, друзі, при внесенні фуницидів ви можете давати і сульфат магнію в одній баковій суміші, і мікродобрива. А додавати інсектициди можна? Якщо є потреба, ви побачили, що є шкідники, може появитися луговий метелик, личинка, пошкодження, можуть бути совки, личинки, може бути гелофрізова попелиця, може бути все, що рухається, і все, що їсть соняшник, якщо ви виявите, але при наявності економічного порогу шкодочинності, тоді потрібно додавати і інсектицид. А якої групи інсектициди? Ну, сьогодні для захисту від попелиць можна використати і перитроїди. Сьогодні можна використати і продукти більш такої токсичної дії, фосфорорганічної, діметоат, там інші. А фосфорорганіка з фунгіцидами? Необхідно радитися, є обмеження. Хороше питання. По баковій суміші фуницидів з певними інсектицидами, особливо фосфорорганічної групи. Тому, друзі, при роботі з робочими розчинами, з багатокомпонентними, ви обов'язково робіть перед внесенням тест на їх сумісність, щоб не було осаду, щоб не було помутніння. І обов'язково порадьтеся з оригінаторами на можливість таких розчинів, щоб не було фітотоксичності, щоб ми негативно не вплинули на ріст рослини. Друзі, ну це інформація із соняшникового поля. Щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube-канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ставте ваші лайки. Вони дають можливість поширювати, піднімати інформацію. Поширюйте самі інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Через те, що ми надаємо завжди інформацію, отриману з власного досвіду, практично, яка перевірена і яка дійсно принесе вам ефективність. Друзі,
Сьогодні з вами була команда Artfields, я Олексій Сирієнко. Ми вам бажаємо миру, добра, злагоди. Ми вам бажаємо високих, стабільних прибутків, високих цін на аграрну продукцію. На все добре. Слава Україні!